Слава Україні! Героям слава! Така назва національного культурно-патріотичного кінопроекту, який презентували в Івано-Франківську. Як каже, його основна ідея та де зніматимуть наступну кінострічку, знає Ольга Нестерук. Ідея створити кінопроект «Слава Україні! Героям слава!» з'явилася у продюсерів рік тому. За цей час їм вдалося відзняти 5 кінострічок, головна мета яких – показати, що таке патріотизм у сучасному суспільстві, а відтак спонукати людей до підтримки бійців АТО. Надіємося, що все-таки наші фільми. Ми сподіваємося, що все ж таки нашими кінострічками ми зуміємо достукатися до душі старших людей, молоді, аби ті відчули головну ідею патріотизму. Фільми знімали в основному початківці. Серед них – молоді кінематографи, які взяли участь у проєкті, не роздумуючи. Адже, за словами продюсера Олександра Пушкіна, вони добре розуміють складну ситуацію в Україні. Основна ізюмінка цього проєкту, що її знімає молодь. Ці всі фільми зняті майже дітьми. Безкоштовно. Ми тільки як продюсери предоставили для них гарне обладнання, це бралося в оренду. Чергову стрічку продюсери зніматимуть на Івано-Франківщині. Вони зізнаються, що в цьому їм неабияк допомагають місцеві бійці антитерористичної операції. А відтак вірять, що цей фільм нікого не залишить байдужим. Він має бути дуже, дуже хороший. І він такий, розумієте, от як тут вже режисери сказали, він за душу бере. Він має взяти кожного наших людей, нашого народу за душу, щоб наш народ знав, за що гинуть наші хлопці. За словами продюсерів, унікальність проєкту в тому, що саме вони – одні з перших почали знімати художнє ігрове кіно, яке побудоване на реальних подіях.